Цікаві факти про котів. Помаранчевий смугастий кіт Стапс був мером Талкітна, маленького містечка на Алясці, протягом 20 років. У нього було кілька безальтернативних виборів. І хоча він не мав законодавчої влади, його любили місцеві жителі та туристи. Домашні кішки зазвичай вважаються досить маленькими та вишуканими істотами. А чи знали ви, що найдовшого кота у світі Майкуна звали Стюї? А його зріст становив 123 см. Це якийсь великий кіт. Найбагатший кіт у світі, за версією книги рекордів Гіннеса, це Блекі. Коли його власник-мільйонер помер, він відмовився визнати свою сім'ю у своєму заповіті. І натомість віддав свій статок у розмірі 7 мільйонів фунтів стерлінгів Блекі. Хтось знає, де знайти такого власника? Ви коли-небудь помічали, що коти ходять як верблюди та жирафи? Послідовність їхньої ходьби? Спочатку обидві праві ноги, а потім обидві ліві ноги. Тому вони рухаються вперед половиною тіла одночасно. Верблюди та жирафи – єдині тварини, які ходять цим шляхом. Ви чули про мавп і собак у космосі, а чи знали ви, що кіт там теж був? 18 жовтня 1963 року Філі Сет, також відома як Астро Кіт, була першим і єдиним котом, який побував у космосі.